31 серпня українське телебачення остаточно перейде на цифрові стандарти мовлення. Аби проінформувати населення щодо відключення аналогового сигналу мовлення та переходу на цифру, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Чернігівській області Ірина Семченко зініціювала зустріч з районним керівництвом та сільськими очільниками, представниками сільських рад 5 районів Приудаївського краю. Після мене і Ніжина, Прилуки – третє місто, в якому провели нараду консультацію для населення. Даний формат інформування, він був обговорений в Чернігівській облдержадміністрації. Для чого? Щоб саме на місцях ви спілкуєтеся з людьми, до вас звертаються люди безпосередньо, вони задають питання. Отже, аби зменшити і полегшити вам роботу, відповісти на питання людей, саме для цього відбуваються такі наради, консультації. Крім того, Ірина Сенченко повідомила, Національна рада запропонувала зміни до постанови Кабінету міністрів щодо необхідності збереження аналогового мовлення на територіях з особливим режимом мовлення. У прикордонних областях – Чернігівській, Харківській та Сумській, де існують ризики інформаційного впливу країни-агресора. На територіях прикордоння мовлення залишиться в аналоговому форматі. Не будуть відключені 4 передавачі по Чернігівській області. Це передавачі в Чернігові, в Корюківці, в Холмах і Новгород-Сіверську. Загалом 16 населених пунктів Чернігівської, Сумської і Харківської областей, вони залишаться і там буде залишатися аналогове мовлення. Окрім цього, з відключенням аналогового мовлення в цьому стандарті залишаться працювати суспільний мовник, а також місцеві мовники, які не мають ліцензії на цифру. Тобто у прикордонних регіонах нашої області аналогове мовлення залишиться до кінця року. Інша територія Чернігівщини готується до переходу на стандарти цифрового мовлення. Буде відключено 1063 передавачі, з них 25, які будуть частково відключені, тобто вони ділять мовлення з місцевими мовниками, отже будуть відключені загальнонаціональні або регіональні мовники, місцеві ж будуть залишатися. Також треба сказати, що в Чернігівській області, в цих містах, які я назвала, там будуть продовжувати мовити 15 телеканалів. На зустрічі були присутні очільники двох місцевих телеканалів. Так, якщо в свою чергу директор телерадіокомпанії «Тім» Олександр Паламарчук наголосив на необхідності проведення інтернету в селах, оскільки телеканал здійснює мовлення в кабельній мережі, то директор телекомпанії «Прилуки» Ірина Павлютіна зазначила, що ще у 2012 році канал одним із перших в області почав мовити і в цифровому форматі. Тобто глядачі не втратять можливості дивитися наш канал навіть після переходу на цифрове мовлення. Відтак, наразі функціонує і аналогове, і цифрове мовлення. Особливо приємно чути, що місцевий канал дивляться в різних форматах, адже частина мешканців вже мають спеціальне обладнання – телетюнери. До речі, щодо наявності передавачів на полицях магазинів, промоніторили ситуацію працівники телеканалу «Прилуки». На даний момент телетюнери є. Крім того, в ході зустрічі Ірина Сенченко звернулася до сільських очільників з проханням інформувати про якість цифрового сигналу на місцях, аби проблемні моменти своєчасно були усунені кваліфікованими спеціалістами. А також наголосила, у разі виникнення будь-яких питань, пов'язаних із впровадженням цифрових стандартів мовлення, мешканці можуть звертатися за консультацією на безкоштовну гарячу лінію за телефоном 0800 50 17 40.